Підготовка до початку навчального року на Волині активно триває. Попри воєнний стан в Україні, УМОН таки хочуть, аби навчання відбувалось у режимі офлайн. Обговорити усі деталі підготовки на Волинь прибув державний секретар Міністерства освіти та науки. Принципова позиція президента України, уряду України, Міністерства освіти і науки України полягає в тому, що освітній процес повинен початися у режимі офлайн, тобто в очному режимі, у максимальній кількості закладів освіти, там, де це дозволяє безпекова ситуація, і там, де для цього створені безпечні умови. Якомога більше закладів освіти повинні працювати офлайн і охватити якомога більше учасників освітнього процесу, там, де це можливо. Для такого рішення є три основні причини. Повернути якомога більше українців, які виїхали за кордон, підняття економіки країни і, найголовніше, підтримка належної якості освіти. А вона, за словами держсекретаря МОНу, можлива лише за очної форми навчання. Ситуація в цілому на Волині ми оцінюємо як добру. Волинська область по деяких позиціях демонструє лідерські. На Волині створені відносно нормальні умови для відкриття процесу в закладах освіти, там, де це можливо, офлайн на задовільному рівні. Тож нині у Волинській області намагаються максимально підготувати навчальні заклади до навчального року. Зокрема, активно триває підготовка укриттів. Усього на Волині є 1148 закладів освіти. У 998 з них вже провели перевірки і визначили, які ж школи зможуть відкрити двері вже 1 вересня. 416 об'єктів, 386 технічного в формі, там залишаються заходи якогось режимного характеру, тобто там столи, парти, там можливо інтернет, санвузли, вода, ну це ж такі, які усуваються в процесі більш-менш. І 106 повністю на сьогоднішній день вже заходи готові до розпочатку даного процесу. Це ми, скажімо так, на сьогоднішній день завершуємо другий етап. За словами Костянтина Романчука, наступний третій етап буде вже незабаром. Під час нього у 416 об'єктах повторно проведуть додаткові обстеження. Втім, як зауважили під час брифінгу, офлайн-навчання буде не у всіх навчальних закладах. В деяких регіонах навчання можливе лише онлайн, заявила начальниця управління освіти ОДА Людмила Плахотна. 25% закладів, які знаходяться на відстані не більше 50 кілометрів до кордону з Білорусі, навчатися не будуть. Це однозначно. І готуються вони чи не готуються сьогодні, укриття готують чи не готують. В такій ситуації, яка сьогодні є, це у нас не навчатимуться заклади Шацької, Любешівської, Камінь-Каширської та Ратнівської громади. За словами Людмили Плахотної, готові розпочати навчання в очній формі навчання на Волині 45% навчальних закладів. В деяких буде запроваджена так звана змішана форма навчання. Що означає змішане навчання? Це, наприклад, у великих школах, де є і бажання батьків, і можливості укриття, не всіх ми можемо навчати офлайн. В такому випадку будуть переформатовуватися класи. І в одній паралелі може бути один клас, який навчається офлайн, а один чи два класи, які навчаються онлайн. Оце і є змішане навчання. Крім того, буде запроваджене і позмінне навчання. До прикладу, навіть якщо школа по потужності зможе вмістити усіх дітей, укриття, як то кажуть, не резинове. Як наголосила Людмила Плахотна, першочергово діти, які будуть навчатися офлайн – це початкова ланка. Адже організувати для малюків онлайн-навчання нині найважче. Одним із факторів відбору, де буде навчання офлайн, а де онлайн, буде і думка громадськості. Адже на Волині чимало батьків бояться відправляти дітей до школи. У нас 28% тільки батьків не підтримують очне чи змішане навчання, а 59% підтримують
тільки офлайн, тобто 59% батьків готові, що сьогодні діти з 1 вересня йдуть до школи. Ну, та частина ще, яка не входить до стану, ще визначається. Тим часом держсекретар Міністерства освіти та науки України розвіяв і побоювання батьків, які не впевнені, чи варто відпускати дитину до школи. Якщо батьки принципово вважають, що вони не хочуть відпускати дитину до школи, їм треба, керуючись вимогами законодавства, керуючись нормативними документами, пропонувати альтернативні форми здобуття освіти для дітей – це абсолютно законно. І змушувати, примушувати, саме здавати дитину до школи нікого не потрібно. Але, на мій погляд, тим батькам, які категорично не хочуть відправляти дітей до школи, треба хоча б запропонувати 1 вересня, щоб дитина прийшла до школи. Щоб дитина хоча б знала, де заклад освіти, що це таке. Тож, яким буде навчальний рік на Волині, вирішуватимуть за наступною схемою. В першу чергу має бути складений акт обстеження на наявність укриттів та їх відповідність всім державним стандартам. Окрім того, буде враховуватися думка громади щодо форми навчання у тому чи іншому навчальному закладі. Однак уже остаточне рішення про початок навчання офлайн у конкретному закладі загальної середньої освіти прийматиме Волинська обласна військова адміністрація.